Пиво зі смаком кави та спецій. Ліванські броварі підлаштовуються під попит і пропонують свої вишукані смаки пінного напою. Про особливості східного пивоваріння дивіться далі у наступному сюжеті. Уже далеко за північ на броварні Омара кипить робота. Пивовар готує пінний напій. Весь процес перевіряє власноруч. Омар відкрив свою броварню 2 місяці тому. Каже, ліванці нарешті розкусили смак пива. Люди насправді шукають нових смаків, нових сортів пива. Цей ринок зростає неймовірно швидко. Броварня Омара виготовляє кілька сортів пива – від легкого світлого до насиченого міцного темного зі смаком кави. Найближчим часом він планує запустити у виробництво і безалкогольний варіант. Здебільшого у Лівані пиво популярне серед християн, але мусульмани теж не проти хильнути скляночку пінного. Джаміль, на відміну від Омара, не зовсім новачок у пивному бізнесі. Вже 3 роки, як він має власну броварню. Його обсяги значно більші. Тримає майже половину ринку пива в країні. Його 6 сортів – одні з найпопулярніших серед ліванців. Коли у 2014-му я відкрив свою броварню, це було надто ризиковано. Я тоді міркував, чи усе добре я продумав, чи сподобається це людям. Адже це було щось нове, нетрадиційне і незвичне на той час. Ми запропонували кілька сортів пива, і усе вдалося. Варити пиво у Лівані не так уже й просто. Доводиться імпортувати усі інгредієнти, ба навіть пляшки. Як і у будь-якій країні, ми шукаємо підтримки від влади. Усе необхідне для виробництва нині імпортується. Приміром, солод закуповуємо у Франції. Якби ж нас підтримували у цьому і принаймні не обкладали високими податками, було б добре. Пиво в Лівані сьогодні не таке популярне, як у Європі та США. Проте останнім часом набирає популярності шаленими темпами. Ще кілька років тому пінне там пили лише поодинокі гурмани, та й те тільки імпортне. Наразі ліванці випивають 29 мільйонів літрів на рік. Це приблизно 5,5 літрів на душу населення. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.